Не вір, перевір. Як не загубитися у інформаційному просторі сьогодення та знайти вихід? Завдання не з простих для відвідувачів лабіринту медіаграмотності, що функціонує у самому серці Ужгорода. У одній з тематичних кімнат саме прокачують навички стійкості до дезінформації та пропаганди школярі. Всі експерти стверджують, що Мурчик стрімко лідирує, і це нам дає шанс до перемоги, і ми всі будемо за нього голосувати. Скажіть, будь ласка, хто за нього буде голосувати? Тобто ви всі, це нас нічого не вчить, да? Що якщо всі, значить, чи... а хто подумає? За допомогою такої атракції у доступній формі та безкоштовно можна навчитися розрізняти факти і судження, розпізнавати маніпуляції, а ще підвищити рівень медіаграмотності, стійкість до зовнішніх впливів, вдосконалити навички критичного мислення, а також як розпізнавати клікбейт та популізм у медіа і соцмережах, як перевіряти джерела інформації та захищатися від пропаганди. Вчора я сама це побачила, цю цікаву стенд, цей лабіринт і привела діток. Був зі мною один клас, тепер я вже з другий клас, і ще в мене два класи сьогодні в плані сюди прийти і їх повчити. Тобто ми це якраз актуальна тема, ми з ними це якраз вивчаємо, а тут дуже багато цікавого, я сама для себе знайшла. Судження і факт ми з дітками проаналізували, яка різниця, про клікбейт ми дізналися, далі про інформаційну бульбашку проаналізували, з ботами як боротися, як оці анкети ці всі, що нас анкетують, і, тобто алгоритми ці всі, побороти алгоритми, які в інтернеті. Тобто це дуже сучасно кажу, і це треба не лише діткам, їхнім батькам, бо багато старших людей просто це не розуміють. Доступно до сприйняття і оці от у нас, що є, що вони можуть сканувати коди, заходять далі і можуть ще далі з цим попрацювати. Мобільна конструкція з 12 кімнат розміром з одноповерховий будинок мандрує Україною. На тиждень завітав до Ужгороду на запрошення IT-кластеру Закарпаття. Це проект USAID «Мріємо та діємо», який реалізовується організацією IREX. IT-кластер Закарпаття став ініціатором. Освіта є одним із напрямків роботи IT-кластера Закарпаття, зокрема медіаграмотність, кібербезпека. І такою активністю ми вирішили якраз привернути увагу громадськості до критичного мислення. Особливо це актуально, бо третій рік війни наш ворог не спить, і ми щодня стикаємося із інформаційною пропагандою задля того, аби посіяти розбрат, страх, сумніви в населення. І ми хочемо таким чином нагадати людям перевіряти інформацію, з яких джерел вибирати її, аби критично ставитись до всього, що ви бачите довкола себе в цьому світі. Ужгород – останнє місто цьогоріч. Далі лабіринт медіаграмотності продовжить свою мандрівку громадами країни вже у 2025 році.